Подаруй життя героям. Така акція відбулася в одній з дніпровських лікарень для поповнення запасів донорської крові. За 3 роки це вже 18-та акція. Олена Мондалюк продовжить. Від самого ранку біля лікарні зібралися сотні городян. Це студенти, рятувальники та курсанти університету внутрішніх справ. Хочуть здати кров. Ми всі не безразлічні, і не важливо, хто ти, курсант чи звичайний студент, ти повинен допомагати, незалежно від твого положення. Це просто допомога. У фоє лікарні за перші півгодини акції понад 200 людей зголосилися стати донорами. У коридорах черги чекає Володимир Ніколаєв. Йому 74 роки, за все життя, каже, здав більше 500 літрів крові. У руках тримає свою донорську книгу. Перший запис у ній датований 1976 роком. Видите, жовтого цвіту. А от це вклеєні всі нові. Ну що, вони давним-давно кончились. Володимир Ніколаєв за донорство нагороджений званням Героя України. Сьогодні здає кров 738 раз. Все в порядку. Живемо далі. І продовжуємо. І будемо сподіватися, що ще зможемо. Як можна далі. У лікарні Мінімечникова щодня проводять більше 100 операцій, щодня доводиться приливати кров. А коли йдеться про поранених бійців зі Східного фронту, то для їх стабілізації може знадобитися не один літр життєдайної рідини. Зараз у реанімації двоє військових у вкрай тяжкому стані. Наші лікарі борються до останнього, щоб вони мали шанс вижити. Стараємося робити все можливе, в тому числі переливаємо кров. Один із них уже отримав около 8 літрів крові наших дніпровців. А всього за це час перелито більше 3 тонн крові і спасено 3 тисячі людей, пострадавших в зоні АТО. За час конфлікту на Донбасі для реабілітації поранених Дніпропетровський обласний банк крові надав медзакладам 800 літрів плазми та 1100 літрів компонентів крові. Этот неснижаемый запас крови, он должен быть всегда в учреждениях службы крови. И у нас около 100 пострадавших всегда есть такой запас. Поэтому доноры нам нужны всегда, ежедневно, ежеминутно. Тож Дніпропетровський обласний банк крові закликає донорів відгукуватися і на такі масові акції і самостійно долучатися до порятунку людей, нехай і незнайомих. Олена Мондалюк, Іван Біленко, подробиці, телеканал Інтер, Дніпро.